Добрий день, шановні глядачі. Якісна, до того ж, не перекручена конфліктом інтересів наукова інформація у вільному доступі практично відсутні. Наша клініка віртуальної анестезіології та інтенсивної терапії пропонує саме такий варіант інформації. І сьогодні у фокусі нашого відео акцент на препарат-індукованому враженні ураженні Чому я вирішив звернути увагу на цю проблему, буде ясно в кінці моєго відеоакценту. Актуальність препарату індукованого ураження нирок у хворих у критичному стані обумовлена наступними фактами. Це ускладнення, що часто зустрічається у хворих у критичному стані. Його розвиток підвищує летальність та ймовірність інших ускладнень. У низьких хворих можливе подальше неповне відновлення з наступним розвитком хронічного ураження нирок. Актуальність обґрунтовують результати дослідження з високим рівнем цитування. Його автори виходили з того, що частота гострого ураження нирок у хворих у відділеннях інтенсивної терапії та реанімації істотно коливається, що обумовлюється зміщеною оцінкою результатів досліджень через недосконалість використаних критеріїв, відстеження окремих категорій пацієнтів, ретроспективний характер виконуваних аналізів. Тому група Хосте намагалася виконати перспективний багатоцентровий міжнародний аналіз епідеміології гострого пошкодження нирок у хворих у відділенні інтенсивної терапії та реанімації. При цьому застосовувалися останні погоджені дефініції гострого пошкодження нирок. Для досягнення мети було виконане дослідження IKI-EPI від англійської Acute Kidney Injury Epidemiology Prospective Investigation. Результати дослідження були більш ніж вражаючі. Виявлена частота гострого пошкодження нирок склала 57,3%. Можливо, інтуїтивно складно погодитись з таким показником, проте він підкреслює актуальність проблеми. Визначені причини в порядку зменшення ймовірності із зазначенням частоти: сепсис, гіповолемія, лікарські засоби, кардіогенний шок. Гепатеринальний синдром Абструкція сечових шляхів. Зверну увагу, що за темою гетеринального синдрому раніше був підготовлений якісний відеоакцент, внесок сприятливих факторів у порядку зменшення частоти. Діуретики, нестероїдні протизапальні засоби, Аміноглікозиди. рентгенконтрастні сполуки, глікопептид. З урахуванням призначення лікарських спалук як причини, а також їх ролі як сприятливих факторів, препарат індукованого ураження одна з основних форм пошкодження нирок у хворих в критичному стані. Лікарські спалуки можуть викликати ураження нирок різними механізмами. У багатьох випадках, стосовно конкретних лікарських спалук, вони до того ж залишаються неверифікованими. Як обґрунтувати зв'язок ураження нирок з лікарською спалукою? Відповідь на це питання дає погоджуваний документ, розроблений групою експертів, очолюваною Равіндра Мехта. У ньому наведено критерії препарату індукованого ураження нирок. Застосування причинного препарату мінімум за 24 години до розвитку ускладнення. Біологічна обґрунтованість зв'язку ускладнення з призначеним препаратом на основі його механізму дії, метаболізму та індукції імунологічних реакцій. Результати ситуаційного аналізу супутніх факторів ризику і застосування інших нефротоксичних препаратів. Кореляція між причинним препаратом, тривалістю його застосування і часовими інтервалами і фенотипом ураження нирок за даними основних і додаткових критеріїв. Той же погоджувальний документ пропонує чотири фенотипи препарат індукованого ураження нирок і розробляє для них основні і додаткові критерії. Отже, фенотипами препарату індукованого ураження нирок є гостре пошкодження нирок, ураження клубочкого апарату нирок, ураження канальців, нефролітіаз, кристалурія. Які додаткові акценти я вважав за зробити, щоб підкреслити нові накопичення до цього часу дані? Піперецелін та забактам. Ми широко використовуємо захищені бета-лактами в інтенсивній терапії в зв'язку з прогресуючою частотою визначення у пацієнтів у критичному стані полірезистентних грам-негативних мікроорганізмів. забактам в цілому добре переноситься, але в комбінації з ванкоміцином він збільшує ймовірність ураження нирок у зіставленні з ізольованим призначенням ванкоміцину або поєднанням ванкоміцину з іншим бета-лактамним препаратом. Доказом цього є чотири відомих мені метааналізу, що опубліковані за останні роки. Вони свідчать про збільшення ймовірності пошкодження ниру при одночасному застосуванні ванкаміцину і піперецилін Ці метааналізи і наведені на слайді. Механізм потенціювання гострого пошкодження нирок при одночасному застосуванні ванкаміцину і піперецилін залишається нез'ясованим. Відомо, що ванкаміцин сам по собі. Це фактор гострого ураження нирок. але до теперішнього часу механізм негативного впливу ванкоміцину на нирки залишається об'єктом дискусії. Домінуюча точка зору, препарат викликає гострий канальцевий некроз, одним з механізмів якого є оксистрес. Описані випадки гострого нефриту при використанні піпероцилін та забактаму, але в цілому препарат переноситься відносно добре. Запропоновані наступні механізми потенціювання ураження нирок при сумісному застосуванні препаратів перше накопичення піперецелін в канальцях і потенціювання канальцевого некрозу, що викликається ванкоміцином. друге зменшення піперацелін кліренсу ванкоміцину з посилюванням негативного впливу. Наступний акцент, який я вважав задоційно зробити. Наразі велика кількість хворих, тривалий час, хронічна, приймає інгібітори протонної помпи. У загальній популяції є спостереження, що це може призводити до хронічних захворювань нирок, збільшувати ймовірність інтерстаціального нефриту і збільшувати ризик гострого пошкодження нирок у пацієнтів у критичному стані, які приймають інгібітори до госпіталізації у відділенні інтенсивної терапії. Велике, за розмахом дослідження в цьому напрямку, саме у хворих у критичному стані виконано групою Лі. Автори проаналізували результати лікування по понад 15 тисяч хворих у критичному стані. Серед них виділили тих, хто на момент госпіталізації отримував інгібітори протонної помпи та блокатори H2 рецепторів. Це підкреслено у верхній частині слайда. В статистичні викладки у відеоакценті поглиблюватися не буду. Відразу перейду до висновку, що зазначений у нижній частині слайда. Після врахування демографічних показників, тяжкості захворювань, показань для призначення інгібіторів протонної помпи, їх використання до госпіталізації не супроводжується формуванням на тлі критичного стану гострого пошкодження нирок. Позитивний атрибут дослідження воно виконано у хворих в критичному стані величезний обсяг вибірки. Недолік дослідження, ретроспективність. Маленький крок у бік. Знову ж через те, що в даний час велика кількість пацієнтів хронічно приймає інгібітори протонної помпи до етапу госпіталізації у відділення інтенсивної терапії та реанімації. Та ж група дослідників виконує ретроспективний аналіз великої групи хворих щодо взаємозв'язку тривалого прийому інгібіторів протонної помпи і порушення ритму серця у хворих у критичному стані. Інтерес обумовлений тим, що інгібітори протонної помпи нюансна група препаратів. Їх застосування може вести до гіпомагніємії, а це, в свою чергу, ставати причиною порушення ритму серця і навіть фатальних наслідків. Автори аналізують дані понад 8 тисяч пацієнтів. Висновок взаємозв'язку вихідного хронічного прийому і збільшення ризику аритмії у хворих у критичному стані немає. Знову ж недолік дослідження, його дизайн, ретроспективність. Повертаємось до препарату індукованого ураження нирок. Кількість інфекцій, викликаних полірезистентними грам-негативними мікроорганізмами у хворих у критичному стані, продовжує збільшуватися. Для таких категорій пацієнтів ми змушені шукати варіанти прийняття рішення. Один з варіантів рішення застосування поліміксинів. Але це досить токсична група препаратів. Основними проявами токсичності є нефро і нейротоксичність. Нейротоксичність обумовлене пригнічення рецепторів до ацетилхаліну. Порушення виділення ацетилхаліну в головному мозку. Нефротоксичність Препарат активно поглинається канальцями нефрону, що викликає активацію каспази і подальшої дозазалежної апоптоз. Це проявляється зменшенням кліренсу креатиніну, збільшенням концентрації азотистих компонентів у крові олігурією. Дизайн досліджень, частоти ураження нирок при використанні поліміксинів різний. Наводити дані різних авторів і аналізувати слабкі і сильні риси виконаних досліджень у відеоакценті я не буду. Я не веду розмах даних в різних дослідженнях. Частота ураження нирок коливається в межах 21. 74% хворих. Чому я роблю акцент на відомому факті застосування полімексинів, фактор ризику, розвитку, гострого пошкодження нирок. Такий крок обумовлений тим, що накопичено певний додатковий досвід застосування цієї групи препаратів. Ми стали краще розуміти, коли очікуваний результат від їх призначення ми не отримуємо і коли велика ймовірність викликати у пацієнта ускладнення. Це знайшло відображення у підготовленому прекрасно подгоджуваному документі щодо раціонального використання поліміксинів, який згадується у верхній частині слайда. Цей погоджувальний документ конгруентний до раніше опублікованих погоджувальних документів, зокрема, погоджувальний документ та терапії внутрішньогоспітальної і вентилятора асоційованої пневмонії. Один з них підготовлений експертами країн Північної Америки, інший експертами країн Європи. Погоджуваний документ щодо раціонального використання поліміксинів доповнює і гайдлайнс антибактеріальної терапії внутрішньоабдомінальних інфекцій, один з яких підготовлений Всесвітнім альянсом раціонального використання антибіотиків, інший Міжнародну асоціацію невідкладної хірургії погоджувальний документ раціонального використання поліміксинів доповнює і розвиває прекрасний погоджувальний документ антибактеріальної терапії на закам'яльного мінінгіту, підготовлений експертами країн Північної Америки. Згадувані гайдлайнси перекладені і в закритому доступі є на нашій вебінарній площадці. Факторами ризику препарат індукованого ураження нирок у хворих у критичних станах, за даними опублікованих досліджень, є наступні. Вік хворого, його маса тіла, супутній цикровий діабет, супутні захворювання нирок, концентрація лікарської сполуки у крові, що багато в чому залежить від дози препарату, що призначається, тривалість терапії, одночасне застосування нефротоксинів. Тактика лікаря при препарат, індукованому ураженні нирок у хворих у критичному стані інтуїтивно зрозуміла припинення введення або зменшення дози причинного препарату. Нівелювання одночасного застосування нефротоксинів, контроль функції нирок, визначення потреби в нирково-замісній терапії. Вайма, шановні глядачі, у фокусі нашого відеоакцента була інформація про препарат, індуковане ураження нирок у хворих у критичному стані. Я торкнувся вузлових питань. Багато аспектів повноцінно характеризовано у згаданих погоджувальних документах. Як ними користуватися біля ліжка хворого у критичному стані, ви можете дізнатися на курсах, які проводить наша кафедра дитячої анестезіології та інтенсивної терапії Національної медичної академії після дипломної освіти імені Шупика у клініках, де зосереджені практично найскладніші хворі з усієї України. Зверніть увагу, що наш сайт віртуальної клініки анестезіології та інтенсивної терапії ми перенесли на новий сервер. Його електронна адреса змінилася його актуальна адреса criticalcare.com.ua. Сайт пов'язаний з нашою вебінарною площадкою, яка складається з двох розділів вебінари і бібліотека. Адреса вебінарної площадки critcare.inmets.com.ua. При необхідності ви можете зв'язатися зі мною за електронною адресою criticalcareukernet. За цією адресою можуть зв'язуватися і потенційні інвестори у наш інформаційний веб-простір, в крайньому випадку по мобільному телефону, номер якого вказаний у нижній частині слайда. Всього найкращого!